В оперативному командуванні півдня заявили про те, що російська окупаційна армія не має злагодженості в підрозділах через щільний графік ротації. Ми чекаємо удар на другому направлінні. Коли досить суттєво припікає і є потреба закріпити якісь позиції на лівобережжі, туди підтягуються і елітні десантні підрозділи, і танкові підрозділи. Але в більшості випадків все ж таки використовують там маршеві роту типу Z, які беруть участь у так званих м'ясних штурмах. Через щільний графік ротації вони не можуть дати собі раду. Як показують радіоперехоплення, у них немає чіткої взаємодії між підрозділами. Ми чуємо, що в них взагалі немає злагодженості підрозділів. Вони постійно сперечаються щодо власної елітності і зневажливо ставляться до інших підрозділів. А це призводить до великих втрат під час штурмових дій. Насправді приватні підрядники здатні виконати цей об'єм робіт. Цей об'єм є абсолютно реальним, він реальний навіть за поточних рівнів виробництва. Тож я вважаю, що ми досягнемо і можемо перевиконати цей план. Але питання залученості держави і на кому рівні має це залученість відбуватися, як з контролем і чи формуванням фінансування цього проекту, чи з підтримкою тих виробників, котрі інвестують свій час та кошти в те, щоб цей ринок і продовжував і надалі розвиватися, це вже інше питання. Тож, якщо казати в принципі про можливість чи реальність виконання цього плану, абсолютно реально. Щодо організаційної структури та відповідальних державних осіб за цей напрямок, це інша розмова. Я розумію, що зараз в меншій мірі йде мова про використання дронів саме в цивільному житті, бо найбільший запит, напевне, все-таки у нас надходить від військових. Знову ж таки, от якісь нові технології, які можуть використовуватися, чи випробувані вони якраз військовими, і чи можуть вони використовуватися, чи краще, чи військовим краще вибрати певні типи цих дронів і для них налагодити серійне виробництво? Справа в тому, що ця сфера діяльності настільки швидко змінюється, і нові технології настільки швидко починають застосовуватися на полі бою, що ніхто не зможе обрати якусь конкретну модель і потім масштабувати її виробництво, використовуючи державний потенціал на кшталт тих заводів, що в нас існують. Дрони і та армія дронів, котра зараз будується, мільйони дронів, котрі нам потрібні, їх можливо створити виключно використовуючи розсереджений підприємницький підхід щодо виконання цих майже державних замовлень, а де-факто це є просто реальна потреба на полі бою. І це можливо зробити виключно у надшвидкому зв'язку між тими, хто це обладнання отримує і використовує, і тим, хто його фактично збирає, і змінює і формує різноманітні додаткові можливості, котрі зараз так необхідні. Обладнання змінюється, змінюється підхід, змінюються підходи щодо використання технологій штучного інтелекту для того, щоб воно було більш ефективним і могло працювати особливо на останній милі, а де-факто на останніх 10-50 метрах, коли ми говоримо про ті дрони у кількості мільйона одиниць, котрі зараз так необхідні. Пане Валерію, от у багатьох в суспільстві виникає запитання і здивування, чому Російська Федерація, перебуваючи під тиском 12 пакетів санкцій, їм вдається виробляти таку значну частину, кількість дронів і використовувати їх на фронті. А от Україна, в принципі, відкрита фактично для всього світу, і ми от не можемо забезпечити в тій кількості, яка нам необхідна. По-перше, забезпечити ту кількість, котру нам необхідно у дронах, неможливо. Такої кількості дронів в світі просто не існує, котре нам необхідно. Такої кількості виробничих потужностей не існує, котрі здатні виготовити такий об'єм. І саме руками українців має відбуватися побудова такої екосистеми, котра здатна задовольнити такий обсяг. По-друге, РФ знаходиться позаду. Навіть незважаючи на всі ці відео, пропагандистські повідомлення,
повідомлення, зраду, що намагаються розганяти українськими каналами і так далі, вона не може наздогнати Україну у темпах виробництва обладнання, у темпах його зміни та інноваційності, і вона не може наздогнати нас у концепції побудові системи підготовки операторів дронів, котрі зараз масштабно використовуються і фактично здійснюють свою функцію в Україні. І коли ми говоримо про єдині можливості московитів щодо роботи на глобальних ринках і конкуренції з Україною, тож тут відбувається єдине, що вони можуть запропонувати світу, це закидання грошима тих постачальників, котрі хоч якось можуть їм щось запровадити. Наше завдання – знаходити таких постачальників і від'єднувати їх від глобальних ланцюжків постачання. І гроші – це єдине, що залишилося у терористів, і наше завдання – робити все можливе, щоб вони не могли їми так вільно користуватися, як це було до повномасштабного вторгнення. Тож зараз завдання України – тримати відрив. От завдання України – тримати відрив. І, звичайно, в технологічному плані, от мені цікаво, чи можемо ми стати фактично і рушіями ось цієї галузі і для всього світу? Абсолютно вірно. Так зараз відбувається. Ті країни, котрі зараз працюють з нами, будучи нашими союзниками, постачаючи нам новітнє обладнання, західне обладнання, озброєння. Вони дивляться на той досвід України, котра вона має в сфері використання робототехніки, і вони такого досвіду самі не мають. Тож вони звертають свою увагу на ті концепції безпеки, котрі ми де-факто зараз розробляємо на практиці. Вони їх будуть адаптувати, але виробничі потужності вони створюються зараз в Україні. Вони не створюються десь на Заході. Захід може у партнерстві з нами щось запровадити, щось ініціювати, але загалом тренд на створення українського продукту, котрий далі буде крокувати світом вже як експортний продукт, він формується прямо зараз. Ті виробничі потужності, котрих в світі не існувало, вони з'являються поряд з Україною, щоб задовольнити наш попит. Він найбільший в світі. Далі нам просто потрібно буде адаптувати нашу продукцію для того, щоб вона була сприйнятна нашими партнерами. І тут вже роль наших колег і дипломатів для того, щоб це дійсно ставало реальністю. Ну, якщо говорити про підготовку операторів дронів і фахівців, наскільки теж сьогодні це такий масштабний проєкт? Його не можна навіть оцифрувати. Тобто така кількість школ, така кількість інструкторів, котрі дають розсереджену інформацію для різних підрозділів, для різного застосування дронів, FPV, розвідувальні дрони, дрони крила, дальність роботи від 100 кілометрів до 100 кілометрів. Це все настільки велика кількість інформаційного поля і різноманітної підготовчої роботи операторів дронів, котра насправді в світі не існує. Це виглядає як паралельна активність десятків та сотень різних груп волонтерів. І не забуваємо, насправді весь ринок дронів і вся ця екосистема, вона тримається на руках волонтерів. І все це працює паралельно, задовольняючи той попит, котрий зараз існує для забезпечення безпеки України. Дякую вам дуже за коментари, що ви долучились, пане Валерію, до нашого ефіру, і гарного вечора бажаю. Валерій Яковенко, співзасновник Drone.ua, експерт в сфері безпілотних технологій та робототехніки, був з нами на зв'язку.